Президія Асоціації футзалу України визначилась з містом, в якому відбудеться фінал 4-х Кубка України з футзалу сезону 2018-2019. Розглянувши надіслані заявки, президія АФУ обрала місцем проведення фіналу 4-х місто Івано-Франківськ. Свою заявку подавали і сумчани. Чому Асоціація футзалу України відмовила? Сумському манежу телефоном розповів голова комітету з організації проведення змагань Валентин Вакула. Суми ми розглядали дуже якби позитивно, але в останній час було повідомлено, що в четвер, тобто в день тренувань, в палаці спорту у лихоатлетичному манежі буде відбуватися концерт. Не знаю там кого, я не такий дуже сильний меломан. От, і він закінчиться таки пізно вночі. І перше, що саме головне, що місцева організація не може надати тренувальний день для команди, які будуть учасниками фіналу 4-х, в тому залі, де будуть проходити змагання. Нагадаю, у першому півфіналі 29 березня Івано-Франківський «Ураган» сумчанина Артема Фаренюка зустрінеться з сумським футцентр «СумДУ». Другу путівку у фіналу розіграють Херсонський «Продексім» Лебединця Миколи Білоцерківця та «Титан» з Покровського. Наступного дня переможці півфіналів розіграють Кубок України.